Стан дороги у селищі Жихор змушує водіїв червоніти від люття та спустошує їхні гаманці. Люди нарікають, населений пункт знаходиться у межах міста Харкова вже понад півсторіччя. І рівно стільки ж дорожнє полотно не знає ремонту. Ми посчитали, що наш поселок Жихор закупає топливо на 25 мільйонів гривень. Оттуда йдуть налоги. І коли нам говорять, що ви можете навіть не чекати асфальт в Жихорі, хоча це вважається мікрорайон, город, то нам становиться обідно, тому що ми платимо налоги, а дороги ніхто нам навіть не планує робити. Не переливки і пішоходам, адже після дощу та взимку тут у буквальному сенсі не проїхати, не пройти. Жалко просто наших дітей, які реально по цим дорогам страждають. Водителі так само їздять, ну просто ужасно. Скорі, допомога, якщо десь якась, не дай Бог, визвати, швидко вона к нам не доїде. Загальна протяжність полотна понад 50 кілометрів. Люди підкреслюють, по допомогу звертаються багато років поспіль. Днями вирішили пікетувати мерію, адже скарги на папері не приносять бажаного результату. Сходили в департамент, сходили к нашим депутатам, но нас просто футболят из кабинета в кабинет. Мы понимаем, что решение будет только здесь. У міськраді в свою чергу запевнили, про проблему знають. Проте швидкі зміни неможливі, адже дорогу потрібно будувати заново. На даний час відбувається первинне вивчення питання. Пікетувальників така відповідь не задовольняє. Місцеві наголошують, якщо найближчим часом дорожники не затвердять план-проект, вони вийдуть на протест до кільцевої магістралі і перекриють рух. Світлана Гіченіна, Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив».